навіть не так, придбати ти зможеш, допоки тебе буде ресурс, але поповнити ти вже не зможеш рахунок і подальшому втратиться обслуговування. От зараз сидимо в черзі для того, щоб зробити так, щоб оцей рахунок. Кавун! Вау, оце так круто! Він приймав там 0,5, 0,75 і потім до одного дійшов. Поділюсь з тобою секретом. В Європі ти не можеш просто мати собі рахунок, не поновлюючи документів. Нацбанк тут, я так розумію, що у всіх країнах Європи має перепідписати з тобою договір. Я так розумію, для того, щоб не вести рахунки тих людей, яких вже немає в живих. Ну, скоріш за все, це моя підозра. Тому, якщо ти цього не зробиш, маніпулювати з твоїм рахунком ніхто не зможе. Прикинь. Тобто ти можеш використовувати ті гроші, які там в тебе залишились, але ти не зможеш нічого додатково придбати. Навіть не так, придбати ти зможеш, допоки в тебе буде ресурс, але поповнити ти вже не зможеш рахунок і подальшому втратиться обслуговування. От зараз сидимо в черзі для того, щоб зробити так, щоб цей рахунок, який є, ти маєш перепідписати. От, і тоді тебе будуть обслуговувати, бо так тобі скажуть, чувак, сорі, але йди в жопу, типу, от десь так і відбувається. З одного боку це закон, з другого боку це центральний банк керує іншими банками, але процедура настільки тупа, що ти приходиш замість того, щоб там щось поробити цінне, попрацювати з клієнтами, допомогти, наприклад, там ще низці людей в консультаціях, ти приходиш і от чекаєш до години часу, щоб попросити їх активувати тобі твій рахунок і сказати, що ти не дурак і ти можеш, в принципі, використовувати свій рахунок. От так. Черга, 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 черга.
Історія, як багатство не допомогло зберегти здоров'я. Пише до мене пан Олег. Взагалі-то багатих людей дуже багато, і вони пишуть, в них є гроші, в них є дуже велика кількість статків. Насправді, найбільша проблема те, що вони при тому, що мають велику кількість грошей, пробують багато дорогочезних продуктів чи дієтологів, рано чи пізно приходять раціональне харчування. Ось один з таких прикладів. Приходить Олег, каже: Ростику, я зараз в такій-то країні, тут в нас продуктів достатньо, можу купувати все, що потрібно. Я задовбався, дивися, в мене ожиріння печінки, лікарі сказали, холестерол високий, в мене зараз прописані статини, я почав хвилювати за свою печінку, в мене приступи, погано дихаю, прокидаюсь вночі. Апноя. Клас. Ну, тобто, людина, при тому, що він каже, я харчуюсь в дорогих ресторанах, я харчуюся, тобто, щоб ти розумів, повар власний. Повар в людини. І людина привела себе за там 2-3 роки приблизно в стан проблемного тіла. Ми кажемо, Олег, добре, давайте тоді розглянемо. На жаль, тоді я не мав місця, в мене немає такого, що хтось там більше заплатить, перший прийде. Є поступовість приходу в супровід. І коли приходить пан Олег, він там просто прийшов в той період, коли всі приходять. От після Нового року починають, як кажуть, проростати підсніжники, всі хочуть трансформуватися. Він каже, я роки пробував, не можу нічого з тим зробити, треба переходити в раціональне харчування. Ми з ним почали. Але ми почали з ним через 2 тижні, коли звільнилося місце, коли вийшов учасник, ми його взяли на це місце. І що ви думаєте? Місяць часу холестерин, ліпідопротеїни низької високої щільності збалансувались, тригліцериди впали, і холестерин загальний став в норму. Лікар випадково сказав, Олег, треба забрати статини, а що відбулось? Напевно, генетика десь працювала, або може просто сонечко було гарне, а може просто перестали там пити алкоголь. Він каже, ні, знаєте, я алкоголь так і споживав, просто трішки змінив харчування. О, ну нічого цікавого, ну напевно вам повезло. Ну, тобто лікар так сказав, лікар. Людині повезло, та, ну насправді, якщо б людина не взяла за себе, їй би так і не повезло. Виходить, що кожному лікарю так казати, діть, можливо, вам повезе, тобто візьміться за себе. І от пан Олег, він коли отримав свою трансформацію, він крім того, що отримав спад жиру, вісцерального, по-перше, животик зійшов, дружині естетично можна зрозуміти, що він почав подобатись більше, і в тому плані в них теж все стало набагато краще. Виходить, що багатство не завжди дозволяє тобі, навіть кажуть, о, хороші продукти буду їсти там в дорогих ресторанах і тому подібні речі. Ну подивіться на людей, подивіться довкола. Не в тому є здоров'я, не в тому радість. Маєте багато грошей, супер. Навпаки, ресторани, там, готелі, дорогуща їжа може приносити дуже колосальну шкоду. Прорахунок має бути. Прорахунок. Думаємо головою, діємо свідомо, наповнюємо наше тіло. Тому що от як зараз прийшла людина в раціональне харчування, як от Олег, наприклад, гроші, вони відіграли свою роль. Та, він зміг прийти на мій приватний супровід, він зміг почекати, в нього не було, знаєте, такого манери, такої гордості, що це я буду чекати. Він казав, буває, я розумію, все. Стартанем, коли напишеш, тобто він кинув бронь, забронювали, стартували, і він не возмущався. Якісь продукти, можливо, не подобались, ми їх замінювали, якісь там активності, уточнення. Ми з ним були в персональному супровіді, і він довірив. Багато людей, які мають гроші, на жаль, не можуть довіряти. Вони думають, що не все знають, їм все хочеться контролювати. Це нормальне явище. Просто там, де вже є проблемна зона, і чітко багата людина виявила, що там є проблемна зона, вона починає з неї виходити. Ось такі історії багатих людей, їх трансформації в раціональному світі. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви рухаєтесь вперед. Підписуйся на мій профіль, щоб знати більше таких історій, надихатися та досягати твоїх результатів, бо я впевнений, ти зможеш їх досягнути. З тобою євродієтолог. Підписуйся. Como riqueza no estaba protegiendo salud de Oleg. Es una historia fantástica. Pensamos que gente que tiene mucho dinero pueden comer comida rica, pueden comer comida de calidad, pueden ponerse comer una comida dentro de un restaurante, comida muy sana, bla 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 bla. Eso una parte de verdad, pero otra parte es mentira. Y Oleg me escribe, Ros, mira, yo estoy haciendo muchas dietas. Yo estoy haciendo tomando muchas pastillas para ayudar a adelgazar, para mi salud. Pero dentro de 3 años me subí a colesterol tanto que mi médico me escribió unas pastillas para tomarlas. Y ahora mismo veo que tengo tensión mala, tengo problemas con mi salud, con sueño, con estrés. Ah, ¿qué hacer? Eso, una persona que tiene casas, que tiene su barco, que está rico, que tiene muchos coches, que puede comprar todo lo que quiere. Y está con problemas de salud. Compraba muchos suplementos deportivos que estaban ayudando.
que dicen que está ayudando, pero no hacía nada. Y verdad que él, con este miedo, me escribe, Ross, mira, yo estoy escribiéndote por una recomendación de mi amigo porque verdad que ninguna cosa no me ayuda. Tú escribes que me puedes ayudar dentro de los minerales, productos, por ejemplo, que tenemos, que de Mercadona, de algunos, él está ucraniano, pero vive dentro de España, de mercados, sí, que tenemos disponibles. Porque él de Valencia y me dice que, Ross, mira, yo quiero hacer algo, pero tengo miedo. Tengo miedo. Yo no creo que puedo, porque yo tantas veces probé que no podría hacer más. Yo digo, Oleg, vamos a mirar. Ahora mismo tengo ocupado turnos y él estaba esperando 2 semanas. Y dentro de estas 2 semanas no estaba cambiando su opinión. Dice, Ross, yo estoy aquí, yo quiero empezar. Él esperaba cuando un señor sale dentro de mi club y él entra. Eso me encanta. Que con tanta confianza de su amigo, de mi parte, porque él me confía cuando quiere hacer algo conmigo, me parece. Por eso, estamos haciendo con él dentro de un mes, Oleg está bajando volumen de colesterol, lipidoproteínas malas y buenas están equilibrándose, triglicéridos están bajando, colesterol total está bien. ¡Oh! ¡Fantástico! Su médico dice, ¡wow, Oleg! ¿Qué pasa? Dejé de tomar estatinas, pero el médico dice, mira, eso no sé qué, pero estás, solo estás como, ¿cómo se dice esta parábola? Con feliz, afortunado, tú estás afortunado. Él dice, wow, pero yo cambié dieta, cambié mi rutina de la vida. No, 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 eso es una fortuna. ¿Te parece bien? Y Oleg está ahora sin pastillas, sin barriga, con abdomen bueno. Está encantando vivir su vida. Tiene mejor relaciones con mujer, está delgadito, está viajando, no tiene ganas de comer comida de basura. Está aprovechando la vida. Y solo para cambiar eso necesitaba pensar y crear y hacer paso primero. Por eso yo voy a ayudarte también a realizar tu cuerpo de tus sueños, ayudar a tu salud con solo comida. Mi asesoramiento nutricional está ayudando para personas. Y suscríbete a mi perfil para encontrar y mantener este nivel. Suscríbete. Ну що ж, ми приїхали в супермаркет і сьогодні вам покажемо те, що ми будемо брати. Ангелінка, що ми будемо брати? Фрута. Так, Тоня захотіла... Які фрута? Яблуч. Молодець. Ну що, погнали? Добре, покажемо вам. Походив в туалет, тема дуже делікатна, але дуже важлива. Багато людей навіть не розуміють, що там не повинно бути болота, там буде гниїння. І немає значення, що ви будете їсти. Має бути потічок, ну немає на увазі діарею, та? Але має бути прохід, прохід, прохід. Чистка, чистка, чистка. Це дуже важливо, але багато людей цього не розуміють. Та, є підтипи клітковини, їх там більше 200. Ну, наприклад, целюльоза, гемоцелюльоза, нулін, пектин. Тобто дуже велика кількість клітковини, яка, в принципі, як полісахарид, наповнює наші різні бактерії. Ті, які в нас вже живуть, тобто які формуються, бо є ще також моносахаридні бактерії, які їдять цукри, і вони тоді перешкоджають хорошому травленню, хорошому настрою, але утворення вітамінів перешкоджається. Утилізація старих гормонів для чоловіків, для жінок – це просто мега важливо, щоб бути стресостійкими, наповненими, енергійними, сексуальними, привабливими, худими, красивими, йо-майо. Але багато хто це ігнорує, і насправді втрата такої великої кількості важливих мінералів говорить про те, що людина навіть не пробує ввести свій світ раціональне харчування, тому що на першій основі з 50 плюс нутрієнтів входить клітковина різнокаліберна, і треба туди її заповнювати. Бо якщо не ви, тоді ніхто. Діти, слухайте мої відео, підписуйтесь на мене, обов'язково слідкуйте за всім. Дякую, що ви зараз в моїй приватній спільноті, але слідкуйте за моїми влогами, за моїми відео у Фейсбуці, за трансляціями. Я там ділюсь тим, що може вам відкривати очі і вмикати, вмикати, вмикати. Діти, в раціональне харчування, входьте зараз, тому що чим раніше ви війдете, тим більш продуктивнішим, яскравішим буде ваше життя. І гармонійним. Ну що, закупились? Так.
Що ми купили? Кавун! Вау, оце так круто! Це що таке, салат? Так. І горішки, так? Горішки є пістачки. Бале. О, белезно. Давай. Юху! Будемо спаковувати? Юху! Ростику, у мене діабет. Як вам таке повідомлення? Пише пан Микола, і пише він це таке враження, знаєте, Ростику я виграв мільйон. З таким щастям, з такою радістю. Я кажу, добре, пан Миколо, а що ви хочете? Як я можу вам допомогти? Ви пишете про діабет настільки щасливо, що мені здається, що ви не хочете його позбутись. Знаєш, я вже до нього звик, пігулки мені допомагають, от хочу живіт скинути, бо той живіт мене дістав. Він навіть не зв'язував того, що його живіт був пов'язаний з діабетом, бо в нього був такий вісцерально-асцитний, печінково-наднирниковий тип накопичення жиру. І ми почали аналізувати. Коли він вступив до мене на супровід, в нього виявилось дуже велика кількість ще збоїв. Та? Ну, нормальний організм він не дає про себе знати. В нього були проблеми зі шлунком, в нього були лімфатичні набряки, в нього пересихання було в роті, в нього була задишка, в нього було дуже багато проблем, які, в принципі, він такий позитивний, хо-хо, ха-ха, отримував як, ну, в нормальному стані. Ми почали з ним запускати проєкт допомоги йому, його тіло. І знаєте що? Він скинув дозування майже з одного. Він приймав там 0,5, 0,75 і потім до одного дійшов. Одного препарату, про який я не буду говорити, це діабетики другого типу знають. Він скинув до 0,25. Та, ми з ним не позбулися поки що повністю, це медик має відмовляти його. Та? Але медик вже скинув достатню кількість препарату. І він, позбувшись живота, скинув дозування того препарату, який прикривав його слабку сторону, позбувся спраги, шлунок перестав боліти, походив в туалет, налагодилось, сексуальне життя підкращилось. Отак. І він прийшов до мене щасливим, що в нього діабет, який йому зробив все довкола погано. І деколи люди приходять, і вони в сліпій зоні знаходяться, вони цього не бачать. А з цим треба працювати. До цього треба йти, розуміти, вивчати. Тому підписуйся на мою сторінку, щоб ти не потрапив випадково десь в сліпу зону. Бо якщо ти туди потрапиш, все. В подальшому дуже багато часу може пройти, щоб ти собі щось змінив. А твоє життя то проходить. Не втрачай життя. Підписуйся на моє TikTok, Instagram, YouTube. Тобто є дуже велика кількість контенту, яка тобі допоможе. З тобою єврадіетолог Ростислав Романів. Підписуйся. Un día maravilloso me escribe Mikola y dice, Ros, mira, me parece que tengo un diabetes tipo 2, pero escribe tan feliz que, no sé, que ganó miles de euros. Yo digo, oh, Mikola, ¿qué pasa? ¿Por qué está usted tan feliz? Sí, mira, eso yo te quiero preguntar porque, verdad que me preocupa es mi barriga. No me preocupa mi diabetes ni nada, solo mi barriguita. Y yo digo, wow. Y usted tiene diabetes tipo 2, estaba tomando bastante altas pastillitas y usted está preocupando solo por barriga, seguro, por peso que usted tiene. Sí, sí, porque yo estoy tomando pastillas, me están ayudando, da, da, da. Yo digo, wow, qué pensamiento, cómo ojos están cerrados dentro de esta persona. Ok, Mikola, vamos a trabajar tranquilo, ok. Nosotros cuando empezamos con él me dice después,
tiene sed sin controlado, tiene problemas con intestinos, tiene problemas con estómago, problemas con salud. Estos problemas con salud siempre crecen. Él dice, dentro de un año crecía mucho. Y cuando nosotros empezamos, digo, Mecola, vamos a ayudar dentro del cuerpo y después encima vamos a ver los resultados maravillosos. Eso yo decía a él. Primeras más o menos 2 semanitas, él no estaba creando. Pero después, cuando bajamos barriga, él bajé dosis de pastilla, no con nosotros. Él estaba con su médico bajando las dosis. Tenía uno, bajé hasta 0.25. Y me encanté que también la vida se mejoró porque está ahora teniendo vida sexual mejor, está moviendo más, muchas cosas. Pero estómago e intestinos están bien, perfectas. También está bajando volumen de pastillas que están solo cerrando síntomas de él. Por eso, suscríbete a mi perfil para escuchar más información útil, para no tener ojos cerrados, que te abremos ojos, que tú puedes mirar y no perder tu vida feliz, vida sana, y puedes aprovechar esta vida. Suscríbete a mi canal. От така історія. Пише мені дружина одного чоловіка, який, по її словах, хоче схуднути. Я, як правило, на такі повідомлення реагую трішки дивно, тому що коли батьки просять за своїх дітей, або коли дружина просить за свого чоловіка, ну, виглядає це не зовсім той етично, та? Тому що мені здається, що людина, за яку просять, вона сама то не сильно хоче. Бо якщо людина сильно хоче трансформуватись, вона що робить? Правильно, вона просить сама. Ви ж, коли хочете сильно в туалет, не просите когось піти за вас. Ось, така сама штука і тут, тому що людина, яка прийшла до мене, має розуміти, навіщо вона прийшла. І я кажу, знаєте, я з задоволенням вислухаю всі ваші потреби, точніше, вашого чоловіка, але нехай мені напише сам. Якщо він мені сам не напише, значить йому не треба, і я не зможу з ним працювати. Потім тук-тук, Вадим мені пише. Ростику, це я, дружина писала, тому що вона там за вами слідкує. Буквально прийшло там, ну не знаю, хвилини 2 максимум. І він написав, він каже, ми з нею разом писали з мого телефону, я думав, що ви вже її знаєте, вона слідкує за вами, завжди коментує, ну, щоб була якась лояльність. Я кажу, а, от в чому причина, та? Ну, мені тоді стало зрозуміло, чому вони так писали. І Вадим не мав проблем. От, уявіть собі, людина хоче перейти в раціональне харчування, не маючи проблем. Ну, безглуздо, то ж всі мають приходити вже з проблемами. Він каже, Ростик, я людина, яка мислить проактивно, я програміст, грошей в нас достатньо, ми живемо там за кордоном, ми маємо велику кількість різних таких елітних штучок, але одне, що я би хотів, то навчитися добре їсти, ну, підтримувати своє життя в стані енергії та наповнення. І все. Ось таким чином він прийшов, ми з ним попрацювали 3 місяці, людина справді зрозуміла, що потрібно робити, як потрібно їсти, які продукти можна змішувати, які не змішувати, якими продуктами наповнювати своє тіло, якими продуктами не можна наповнювати своє тіло, які продукти варто долучати в максимальному діапазоні, а які взагалі варто просто забрати свого життя лише тоді, коли тіло дозволить це зробити. Які пігулки могли нашкодити впродовж його життя. Що забирало в нього енергію, що давало йому енергію. Це дуже великий спектр навчання. Йому було достатньо 3 місяців для того, щоб навчитися. І вже от півроку приблизно він сам в вільному плаванні. І час від часу він мені пише слова подяки. Це так приємно, знаєте. Людини не було критичного. Лікар не заставив його прийти до мене. Не було з цим проблем взагалі. Не було. Просто не було. Ось таким чином треба діяти, треба бути розумною людиною, проактивною людиною, діяти наперед. Ось така історія. Підписуйтесь, щоб знати, підписуйтесь, щоб володіти тим, що може вас надихати. Такі історії вони надихають. І мені вони приносять, знаєте, таку теплоту в серце. Я сподіваюся, вони вам теж принесуть. Підписуйтесь. Історія maravillosa. Me escribe una mujer que quiere que su marido va a hacer apoyo conmigo. Qué raro. ¡Qué raro! Yo estoy siempre preguntando, ¿por qué? ¿Para qué? A veces me escriben, mira, Ross, mi niño, mi niña quiere adelgazar y yo quiero preguntar cositas. Pero cuando mi marido
me da pregunta, ¿por qué no me escribe marido? ¿Por qué? Y verdad que ahora mismo nosotros necesitamos pensar que nuestro objetivo es dar a nuestro cuerpo impulsos para cambiar algo. Para dar este impulso necesitamos tener siempre dentro de nuestra cuenta que queremos cambiar algo. Por eso yo digo a esta mujer, mira, cuando tu marido me va a escribir, yo puedo ayudar a él. Porque me parece que más cómodo cuando yo voy a hablar directamente con él, ayudar a él. Porque cuando yo no puedo ayudar a él porque él no quiere, no se va a hacer nada mejor. Dentro de 2 minutos me escribe Vadim. Ros, mira, yo estoy aquí, sí, todo bien, porque mi mujer está mirando tus videos, todo, yo sé que la verdad un poquito está raro, pero pensamos que tenemos tienes una comunidad, como sabes que ella te comenta videos y todo, puede ser, vamos a tener una privacidad, como algunos éxitos buenos, sí. Normal, yo entendí porque me escriben, ¿sí? Desde parte de mujer. Y ahora mismo fue más o menos 9 meses, 3 meses trabajamos, medio año fue que acabamos de trabajar. Vadim quería ni adelgazar, ni subir masa muscular. Él quería solo aprender a comer. Y eso para mí tan raro, porque muchas personas están empezando cuando tienen problemas. Y él no estaba esperando problemas. Él empezó a hacer transformaciones, a aprender cómo comer, qué comida poner, qué comida no poner dentro, cómo ayudar al cuerpo, cómo no molestar al cuerpo. Eso, todas cosas que están ayudando. Y él, después de medio año, me escribe, Ros, mira, gracias, verdad que sí, mi cuerpo, con más energía. Ahora mismo estoy enfocado en comer bien. Yo sé qué poner, qué no poner, cómo aprender comida, cómo mantener nivel alto de la vida. Y verdad que eso es éxito. No médico ha dicho que él necesita cambiarse. ¡No! Él solo. Por eso, para escuchar más historias buenas, suscríbete a mi canal. Dale like a este video. Y nos vemos dentro de videos otros que te abren ojos, que te mueven a aprovechar, vivir esta vida fantástica que tú tienes.